Ну, грибы туда, вдаль. Дочка. Ну, поехали дальше. Мама, ты что, видео снимаешь? Да. Давай. На канал? Да. Давай, иди. Ну не перекинься, не перекиляйся вперед, бо перекинешся. Хочеш перекинути? Ну давай. Назад, не залазь назад. Іди підвези трохи до берега, щоб там не так глибоко було. До берега. До. Отут можеш вилазити, тут вже мілко. Давай я потримаю. Сюди її давай. Там ти там не сядеш. Іди сюди. До мами, Настя, ти там не сядеш. Давай. Вилазь. Давай краще фоткаємось. Давай.